Автоматичний імуноферментний аналізатор придбали для потреб лабораторії медичного центру «Діамат» в Ужгороді. Цей сучасний прилад австрійського виробництва дозволить швидко і якісно здійснювати дослідження крові без втручання людини. Працює як з плазмою, так і сивороткою крові. На рахунок переваг на даний момент зараз з сучасними тест-системами українського виробництва, що приємно, ми дозволяємо, ми можемо отримати результати по ковіду, по імуноглобуліну G і по імуноглобуліну M за одну годину. Інші аналізи одна з половиною до двох годин. У період пандемії коронавірусу, коли гостро стоїть питання своєчасної діагностики, такий аналізатор просто необхідність для медцентру. І не тільки для якісного обстеження на COVID-19, а й широкого спектру інших вірусів. Цей метод дозволить нам визначити наявність імуноглобулінів М і G у крові у пацієнтів з підозрою або із встановленим діагнозом COVID-19. Також цей аналізатор дає нам можливість визначити за допомогою визначення системи антиген-антитіло інші вірусні ураження організму людини, паразитарні, гормональні ураження, виявити, чи є вже в організмі людини якісь антитіла, які відповідають даним ураженням. Фахівці пройшли інструктаж та спеціальне навчання і вже готові працювати з новим обладнанням, аби надавати якісні медичні послуги своїм пацієнтам.